Днем 8 березня. Зі святом весняним. З першими квітами цей весняний час. Мами наші любі. Дівчата і бабусі. Найрідніші наші. Ми вітаємо вас. Та всіх добріших інш ніж одне, із двох складів простеньке слово «мама». Немає слів рідніших за оце. Це слово любов'ю, мов сонце зігріти, і глибше, і моря тепліше від літа. Воно народилося разом із нам, щоб квітла не в'янула усмішка мама. Усміхається ленне сонечко, вас зараза квітучих гілок, бо сьогодні синочки та донечки запросили матусю садок, адже звенить повсюди пісні про найкращих наших мам, ми за все на світі щиро дякуємо вам. Стали пісеньки, мама і сонечко. Yeah.
віконечко, як ласкаво світить сонечко. Посміхайтеся нам, славне свято наших мам. В день святковий, в день весняний, що ж подарувати мамі? Як же маму привітати? Знову щось подарувати, от би гроші заробляти, щоб для мами купувати справжні дорогі дарунки. От такими словами, діти, можна привітати маму гарними і подарувати мамі квіти. Мамо, мамочко, матусь, я до тебе пригорнусь. Ти візьмеш мене за лєчко, глянеш очі близько, близько, поцілуй чітко й нос, потернеться до волос. Буду я в таку хвилину, найщасливіша дитина. Оля Душинська. Матусю, наша мати знає багато ангелів є Божим раєм, та на землі лише один між нами, це наша мама. За вас ми молимось до Бога, за вас благаємося того, що вам здоров'я силу дав, що щастя радість вам послав, щоб не мало лихої пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.
Продолжение следует...
здорові, щасливі, будьте як сонечко завжди красиві, щоб голосочки мав стрімачки, виділи увесь час. Сьогодні ми запрошуємо татаночок вас. Yeah.
мене донько, це дуже вірю. Голубі і сади. Голубі сади. Боже, Боже, нас це поади. І Боже, сади. Сиди там, сиди.
до вас прийшла моя малеча мила. Чекав весну, віддалися, то посміхніться всі мені. Я живу на звичайній чарівній країні. Всі вітають квіти весняні. Годі, квіточки, я вам спати. Час давно вже всім вставати. Гляньте, сонечко сміється, небі зайво воно б'ється. Б'ється радісно співає, він вам весну сповіщає. Як сніжно біла квітка весняна, шиє сутені окуща, іде галістячко моє, легенько вітер колихай. Чудовий аромат квіток моїх усюди я зліваю. Того дня дорожні малята, я найдє, так вони звати. Я припустив теплий дощик, я сурну зелений кощик. Подивись, а коли година хожа, я на сонці не розгоря. Усміхнись, оцвітує жовтим цвітом, одягну на себе літом. Капелю, побіжить вітерець повіє, капелюшок ми розвіє, наче пух. От така росте кульбабка, вся, мов кулька світляна, кругла-кругла і пухнаста повна, сонечком вона. Вітерець над нею віє, лине в травах, як струмок, і стоїть кульбабка в лузі, наче терем-теремок. Хтось кажіть, пухнасть сіє, то нада веселий світ, хто не схоче золотіє і росте собі як слід, постаріє, посівіє, потість буде вся красія, і рухне кульбабка вітку на сінинки гость несіє. Він до школи йде? Парашутики маленькі понесе вітриско путь, і вони в чужому лусі десь на землю упадуть, і почнуть пушинки жити, що під сонцем навесні розцвіли кульбабки в травах, наче кульки світляні. Душницький Оля має пісні. Я жовтий, білий, полум'яний,
наче яблуково м'язи. Сплітайте з квіточок вінок і заведемо світанок. Молодий, солоний, вечорами.
Дружки, вітаю вас з прошедшим святом. Здоров'я, успіхів, всього-всього найкращого. Вихователем того. Всього найкращого. Добре, мені зараз, щоб буде добре. Добре. Щастя вам, здоров'я. Здоров'я, життя. Дякуємо. Дай Боже тобі здоров'я, твоїй родині, твоїй сім'ї. А зараз до слова наш голова. Він подеколи рідко до нас приходить на ранок. Але сьогодні він прийшов, бо його дитина прекрасно виконувала пісню про маму. Прошу. Дорогі жіночки, я тепер приєднуюся до вітань, які тут вже сьогодні прозвучали. Також вітаю вас з весною, а також з наступаючим святом Днем Матері, тому що ми тут всі матері. Ну, може бути, хтось може вже хтось бабуся, але все-таки ми матері. От, від слова всім вам щиро здоров'я, тому що це саме головне,